Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про важливість донорства під час війни та переливання крові. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії генеральна директорка комунального підприємства Антоніна Сердюк. Пані Антоніно, вітаю вас. Доброго дня. 14 червня ми відзначатимемо Всесвітній день донора крові. В цей день весь світ говорить про суспільну важливість донорства, про його користь та проблеми, з якими стикається служба крові. Отже, пані Антоніно, як змінилась робота саме вашого закладу під час війни, з якими, можливо, викликами доводиться стикатись і, можливо, яка кількість, можливо, зросла? Ну, насамперед, я хочу сказати, що Дніпропетровщина дуже багата у нас небайдужими громадянами, які в будь-який час, в будь-яку хвилину згодні здати кров, особливо, якщо це стосується надзвичайних ситуацій, і допомогти пацієнтам, які потребують цієї допомоги. У нас на сьогоднішній день нараховується близько 10 тисяч почесних донорів України, які здали кров 40 і більше разів та її компонентів максимально допустимими дозами. У нас збільшилась кількість заслужених донорів України, 35 осіб зараз, які здали кров більше 100 разів. Тому, безумовно, Дніпропетровщина є лідером в донорстві, у залученні населення до донорства і на сьогоднішній день лідує в цьому плані. Хочу сказати, що вторгнення Російської Федерації на територію України принесло руйнівний вплив як на життя, здоров'я людей, так і завдало дуже великих збитків системі охорони здоров'я. Наше підприємство також не є винятком у цьому, і в 2022 році в одному із структурних підрозділів у нас відбулося руйнування будівлі в результаті артобстрілу, і на сьогоднішній день ми відновили роботу в цьому відділенні структурному і працюємо, приймаємо донорів, заготовляємо кров. Безумовно, війна, вона завжди приносить якісь виклики, і ми не виняток. І саме основний виклик для нас – це збереження донорського ресурсу в період військового стану. Для цього, безумовно, ми проводимо дуже активну роботу з благодійними організаціями, волонтерськими організаціями для залучення населення до донорства. Це проводяться благодійні акції по здачі крові на базі і лікувальних закладів, і підприємств, організацій, установ, які бажають, щоб ми приїхали до них на виїзд і взяли кров у їхніх співробітників. Безумовно, спочатку війни кількість донорів набагато збільшилась у нас, тому що сталася надзвичайна ситуація, люди відгукнулись на цю подію. Але з часом, коли відбулася міграція населення дуже велика, особливо донороспроможного населення, тобто молодого населення, відбуваються мобілізаційні заходи, тобто також мобілізується донороспроможне населення. Кількість донорів зменшилась, але незначно, і дефіциту на сьогоднішній день ми можемо відчувати тільки в тих випадках, коли необхідно якась дуже гостро, може якась рідкісна група крові або якоїсь крові у нас не вистачає, недостатньо в наших запасах, тоді ми запрошуємо до населення до здачі крові. Крім цього, безумовно, нас також стосується і брак кадрових ресурсів, тому що міграція відбулася, кадри, безумовно, від'їхали, але вирішуємо питання за счет того, що з інших регіонів до нас прибули кадри, які працевлаштувалися і проводять свою трудову діяльність на базі нашого підприємства. Також, безумовно, були проблеми з забезпеченням медикаментів, витратних матеріалів для того, щоб забезпечити безперебійне заготівлю крові і її компонентів. З цими проблемами ми справлялись сумісно з Державною обласною адміністрацією, Департаментом охорони здоров'я, Дніпропетровською обласною радою, які виділяли пріоритетно кошти для того, щоб закупати і покривати ці дефіцити.
Ну і крім цього, саме основний виклик для нас, щоб все ж таки в цей період війни зберегти якість і безпеку наших заготовленої крові і компонентів крові. І своєчасно доставити, забезпечити не тільки цивільне населення, але і військових, які захищають нашу країну, сил безпеки і оборони нашої країни. Дійсно, під час війни дуже багато викликів постало. Перед вами випробування справжнє, але ви встояли, ви продовжите надавати всю необхідну допомогу і дякуємо вам за це. Пані Антоніно, от як сам процес переливання крові відбувається? Опишіть. Сам процес переливання крові – це не дуже простий процес. І вважається він дуже складною операцією пересадки живої тканини, тому що кров – це жива тканина, від донора до реципієнта із можливими, безумовно, якимись несприятливими реакціями і ускладненнями. Тому при переливанні крові проводяться обов'язково деякі перетрансфузійні проби і тести, які не допускають до того, щоб відбулося у пацієнта якась несприятлива реакція. Безумовно, до переливання допускаються тільки ті люди, які пройшли спеціальне навчання з цього питання, це з трансфузіології, і які обучені тим всім алгоритмам, які необхідні при переливанні крові. Нині на Дніпропетровщині є донорські дні, якісь, можливо, організовані донації цьогоріч? У нас ми приймаємо донорів, наше підприємство приймає донорів кожного дня, крім вихідних, субота, неділя. Але коли у нас почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, то ми працювали і в вихідні дні приймали донорів для того, щоб забезпечити терапію компонентами крові у лікувальних закладах. Зараз ми перейшли на п'ятиденний режим роботи, приймаємо з 8 до 15 години. І безумовно, для донорів, які приходять, для осіб, які виявляють бажання здати кров, є свої якісь вимоги по підготовці до донорства, тому що від цього залежить, скільки буде перебувати людина у нас в пункті заготівлі крові, який стан буде у неї після здачі крові. Тому для цього необхідно дотримуватися основних вимог, перш за все. Перш за все, це потрібно добре підготуватися, відпочити перед здачею крові, а не приходити після там якихось чергувань, як часто в нас буває, тому що ось треба якомусь пацієнту там кров, і заклик пішов, і донори, незважаючи на те, що він там в нічну зміну чергував і так далі. Потрібно обов'язково відпочити. Не допускається прийняття алкогольних, безалкогольних напоїв, слабоалкогольних напоїв, десь за 24 години до здачі крові. Обов'язково у донора повинно бути паспорт, який посвідчує особу, або якийсь документ, який посвідчує особу донора. Ідентифікаційний код обов'язково. Донор повинен під час прийому пройти медичне обстеження. І лікар, який буде проводити це медичне обстеження, він повинен визначити, чи є у нього протипоказання до здачі крові, чи він допускається до здачі крові. Безумовно, необхідно підготуватися в плані дотримання дієти. Виключити десь хоча б за добу приймання жирної їжі, молочних продуктів, копченої їжі. Тобто в день... Цукор теж чи ні? А? Цукор. Цукор можна приймати, тому що донор під час медичного обстеження, після того, як його допустили до здачі крові, він приймає чай з цукром. Тому це не є протипоказанням. В день здачі крові також необхідно дотриматись дієти. Це не говорить про те, що потрібно приходити голодним. Потрібно вживати чай з такими продуктами. Можна кашу їсти, вівсянку чи іншу кашу, але без масла.
масла, без, не на молоці, приготовлена на воді. Тобто не обов'язково бути голодним, тому що за цим також стоїть стан здоров'я донора після здачі крові. З відповідальністю так поставитись до цього відповідально, процесу. Відповідально, так. Пані Антоніно, яка група крові є універсальним донором і яка, можливо, рідкісна, можливо, є така, яка взагалі не підходить? На сьогоднішній день універсальним донором вважається група крові перша резус-негативна. І зараз, коли у нас йде війна, то у нас велика потреба в цій групі крові, тому що на основних напрямках забезпечуватиме повинні цією групою крові для того, щоб там надавали екстрену допомогу, для того, щоб можна було переправити на іншу етап евакуації постраждалих. Тому перша негативна вважається універсальною. Говорити, що якась група крові вона є найгіршою, чи то якась не зовсім вона в ній є потреба, чи то підходить, такого сказати не можна. До речі, одним із основних моментів при переливанні крові потрібно дотримуватися того, що потрібно переливати одногрупну і однорезусну кров. Безумовно, що це стосується, якщо це йде планові якісь трансфузії, або є якась надзвичайна ситуація, пов'язана там з дорожньо-транспортною пригодою, чи то з пологами ускладненими, все рівно потрібно дотримуватись цього принципу переливання одногрупної і однорезусної крові, щоб нам не натикнутись на якусь несприятливу реакцію чи ускладнення. Так, наслідки можуть бути негативними. Да. Не тільки, як то кажуть, польза, а можна і нанести, нашкодити пацієнту. Пані Антоніно, що отримує донор після здачі крові? Чи платять за це? Чи дають вихідні? От далі процес який? До речі, хочу сказати, що у нас в Україні в цьому році прийнята стратегія розвитку безоплатного добровільного донорства. І на основі цієї національної стратегії у нас обласною державною адміністрацією прийнята регіональна стратегія розвитку безоплатного добровільного донорства до 26-го року. Розроблений операційний план, який направлений на інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення по залученню його до донорства. І безумовно, що зараз направленість основна йде, і у нас в основному приймаються всі донори безоплатно. Але після здачі крові донору компенсується харчування за рахунок підприємства, який проводить заготівлю крові. Тобто він отримує цю компенсацію на харчування. Це якась встановлена сума, певна? Встановлена, так, да, встановлена державою. На сьогоднішній день вона становить 45 гривень 90 копійок. Це на харчування. Крім цього, донор звільняється від роботи в день здачі крові з збереженням йому середньої заробітної плати, і йому надається додатковий день відпочинку, який він може використати або зразу після здачі крові, або може його приєднати до відпустки своєї чергової, як додатковий день відпочинку. А от щодо почесного донора, чи існує для них якась доплата? Що стосується почесного донора, згідно закону України про якість і безпеку донорської крові та компонентів крові, донори, які здали 40 і більше разів кров та її компоненти максимально допустимими дозами, можуть претендувати на присвоєння їм статусу почесний донор України. Згідно цього закону, на сьогодні за ними зберігається пільга лише 10% до пенсії від прожиткового мінімуму. Оце така на сьогоднішній день є пільга для цих категорій донорів. Така дяка за почесне донорство, так? Пані Антоніно, запросіть всіх бажаючих стати донорами, коли і де це можна зробити у нашій місцевості, в нашій області. Я, до речі, хочу сказати і всіх привітати наших донорів, потенційних донорів з цим святом.
Всесвітнім днем донора. Побажати їм, перш за все, здоров'я. Здоров'я і бажання в подальшому допомагати своєю кров'ю тим всім пацієнтам, які потребують цієї допомоги. І хочу закликати людей, будь ласка, не ждіть, коли до вас прийде якийсь заклик або запрошення на здачу крові. Йдіть, здавайте кров, тому що потреба існує завжди. Хочу назвати контактні телефони, по яким можна звернутися до закладів служби крові з тим, щоб може записатися на кроводачу, чи то попередньо узнати якусь інформацію про те, як здати, коли можна здати і так далі. По місту Дніпру 056 720 90 75. 749 63 79 720 90 70 по місту Кам'янське 068 687 80 92 по місту Нікополь 095 598 17 54 095 034 22 68 і по місту Кривий Ріг 056 462 01 71 056 462 01 76. Ось так, всі контакти названі, ми ще їх додатково публікуємо на нашому сайті, аби кожен міг знайти цю інформацію і стати донором. Дуже дякую. Так, це потрібно, зараз наш час, країні так війна, і це потрібно. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про важливість донорства під час війни та переливання крові. В гостях нашої студії була генеральна директорка комунального підприємства Антоніна Сердюк. Дякую, що завітали. Дякую за запрошення. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook Open TV Media. /відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.